Поширити інформацію про бюджет участі у найвіддаленіші куточки Чернігова спробували у п'ятницю в Деснянській районній раді. Головам вуличкомів та простим зацікавленим городянам розповіли про те, як втілити у життя ідеї з оновлення їхніх подвір'їв та вулиць. Як виявилося, зі 100 проєктів, поданих у минулому році, всього декілька стосувалися приватного сектору. У нас в основному пропонують там сквер, дитячий майданчик, а, наприклад, про влаштування освітлення на вулиці приватного сектору у нас... Люди, мабуть, просто не знають, що це можна. Ніякі правила не забороняють подавати і такі проекти. Максимальна вартість проекту, запропонованого до бюджету участі, становить 1,5 мільйона гривень. За ці кошти можна, наприклад, встановити 150 стовпів з ліхтарями або полагодити 1500 квадратних метрів асфальтного покриття. Справа лише в голосуванні. Мешканцям приватного сектору тягатися з жителями густонаселених районів важко, але реально. На вулиці Прийдіть нам дуже би хотілося, аби у нас зробили там дороги. І не тільки на вулиці Прийдідні, а взагалі в нашому куточку. Це в нас там 9 десь вулиць, які у нас не ремонтовані, без асфальту. І взагалі у нас вулиці наші йдуть під гору, і восени дощі, коли йдуть, вимивається дорога, вимивається. Подача проєктів на цьогорічний бюджет участі уже розпочалася і триватиме до 31 травня. Втім, у чернігівців ще є час навіть написати проєкт з нуля. Тим більше, що це зовсім не складно. Абсолютно точна вартість не потрібна. Детальний опис кожного аспекту також. А у відділі звернень громадян на вулиці Шевченка, 9 допоможуть з оформленням проєкту тим, хто не дружить з комп'ютером. На втілення громадських ініціатив цього року з бюджету міста виділено більше 14 мільйонів гривень.